Вітаю, товариство. Авантюра МВС з проєктом «Офіцери Служби освітньої безпеки», про яку ми вже розповідали раніше, завдяки якій МВС збирається працевлаштувати за наш з вами рахунок до кінця тільки цього року 2000 поліціянтів у школах, набирає оберти. Мені, чесно кажучи, вже набридло розповідати про всі їх факапи, але не вистачає сил спокійно спостерігати за тим, як вони марнують гроші платників податків. Ми зробили невеличку добірку цитат виконуючих обов'язків начальника управління організації служби освітнього процесу Нацполіції Надії Ситник. Це вартує перегляду. Інспектори служби освітньої безпеки, вони безпосередньо будуть працювати один поліцейський з однією школою. Він буде постійно там знаходитися і виконувати три основні функції. Це правоохоронна, наставницька і просвітницька. Забезпечення безпечних умов та організації безпечного освітнього середовища є особливо актуальним зараз у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Тому зараз ми повинні подбати про безпеку дітей під час навчання. І сам офіцер СОП, який буде знаходитися у школі і буде допомагати, координувати, співпрацювати, реагувати безпосередньо в школі на різні правопорушення, а також допомагати дітям ефективно вирішувати конфлікти мирним шляхом на ранній стадії, є надзвичайно важливим. Окрім здійснення пропускного режиму, як я вже говорю, є дуже важлива функція, наставницька функція, коли наші офіцери СОП мотивуватимуть дітей до активної життєвої позиції, залучатимуть їх до позитивних форм діяльності, участі у спортивних заходах, національно-патріотичне виховання, правові заходи, а також просвітницька функція – це проведення інтерактивних занять з дітьми, це участь у батьківських конференціях, у педагогічних радах. Тобто наші офіцери СО будуть здійснювати комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу. Пані Надія, а хто фінансуватиме, хто платитиме зарплату цим поліцейським? Це поліцейські, зарплати вони будуть отримувати як поліцейські. Все фінансування, тобто це не бюджет школи, а бюджет... Це фінансування в межах бюджету Національної поліції. У нас амбітні цілі до закінчення 2024 року. Ми плануємо охопити поліцейською присутністю до 2000 закладів загальної середньої освіти. І тут я згадав анекдот. Дружина каже чоловікові, що лікар прописав їй морську дієту, яка передбачає щоденне харчування виключно морепродуктами. Лобстери, омари, креветки, восьминоги тощо. А чоловік почухав потилицю і спитав, може ти будеш просто гроші їсти? Друзі, це було б дуже смішно, якби не було так сумно. Грошей на ЗСУ не вистачає. Гетьманцев погрожує радикальним підвищенням податків для громадян, але МВС навіть не думає обмежити свій апетит. І є ще один важливий момент. Особисто я категорично проти, щоб національно-патріотичним вихованням наших дітей займалися не комбатанти з МВС. Їх взагалі до наших дітей на гарматний постріл підпускати не можна. А що думаєте з цього приводу ви? Поділіться своїми думками у коментах. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та підтримуйте цей канал. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.